За здоров'ям у воду. У Суботові відкрили купальню біля джерела із цілющою водою. А ще три криниці – імені Віри, Надії та Любові. В освяченій водоймі з'їхалися купатися паломники з усієї України. Люди вірять, вода в купальні особлива. Чи так це, знають мої колеги. Купальню в Суботові відкривають біля святого джерела Віри, Надії, Любові. Місце обрали не випадково, адже місцеві жителі здавна приписують цій воді цілющі властивості. Кажуть, вона позбавляє від хвороб і поганих думок. Цю воду вже 65 років п'є місцева жителька Любов Григорівна. Пенсіонерка зізнається, вода тут дійсно чудодійна. Адже Суботів здавна вважається місцем скупчення позитивної енергії. Свого часу село було неофіційною козацькою столицею. Це цілющі джерела, вони очищають організм, дуже гарно впливають на людину, чисті, дуже ключова вода. Те, що вода багата на мікроелементи, подовго не псується і лікує хвороби, підтвердив і спеціальний аналіз. У ньому великий вміст брома бром і серебро, який дає цілебні свойства цій воді. Місцева влада зізнається, після аналізу вирішили розкрити таємницю цілющої води всій Україні. А тому силами місцевих та меценатів відкрили три криниці, церкву і купальню. Ледве дочекавшись кінця освячення, в неї масово пірнають паломники з усієї країни. Це болезні душевних і тілесних. Прости на всі залишення. І хоч вода крижана, усього 4 градуси, емоції зашкалюють. Енергія, да, появилася. Скажи, Володя. Класно. Ще, ми зараз ще підемо. Дуже добре, да, зараз ми ще потроємо, ще підемо. І дуже хотілося. І дуже рада, що в мене це вийшло. Священники також зізнаються, нова купальня лікує тіло не тільки фізичне, а й духовне. Щоб це сталося, у неї треба занурюватися тільки із чистими думками. Хто уважно слухав молитви, то в них чув, для чого свячується вода. І для прогнання нечистої сили. І для того, щоб зцілити душевні страсті, які є в кожному з нас. І, звичайно, для того, щоб зціляти і наші тілесні хвороби. Відкриття нового місця паломництва доповнили козацькими піснями, танцями і банкетом. Олена Берестенко, Віка, новини.